У Запоріжжі до суду подана справа щодо неправомірних дій керівника асфальтобетонного заводу щодо реалізації сировини, яка не відповідає державним стандартам. Про це повідомляє місцева прокуратура номер 3. Асфальтобетонна суміш була продана в тому числі і для підприємства, яке виконувало за договором ремонт внутрішньоквартальних доріг у нашому місті. В результаті протиправних дій директора заводу територіальній громаді Запоріжжя завдано матеріальної шкоди на більш ніж 7 мільйонів гривень. Наразі керівнику підприємства загрожує до 6 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років.